Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Далі у випуску про таке. У Миколаєві відбулася акція проти торгівлі людьми «Walk for Freedom». В Україні вдруге оновили пакунок малюка. Що додали до бейбі-боксу, дивіться у випуску. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» здобув першу перемогу у чемпіонаті України. «Walk for Freedom» – з такою назвою в Миколаєві відбулася акція проти торгівлі людьми. Люди, вдягнені у чорне та з чорними парасольками, в руках пройшли вулицею Соборною. Ходу приурочили до Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. Ріг проспекту Центрального та Соборної. Збираються учасники ходи. Організатори встановлюють інформаційні щити, збирають намети. Серед присутніх – 27-річний Дмитро. Чоловік говорить, що став жертвою торгівлі людьми в Польщі. Розповідає свою історію. Я хотів поїхати заробити за кордон. А вийшло так, що більше використали мене, чим я заробив. Ну, відношення погане, свинське, так би мовити. Тебе за людину не вважають. Працюєш там по 12-15 годин, а жило в 40 кілометрах від роботи. Нас автобус возив, а коли ні, ходили пішки. Нічого не заробив, та ще й заборгував. Переважно всі учасники у чорному. Про акцію розповідає її співорганізаторка Маргарита Пархоменко. Мовчазна акція передбачає... Мовчазна акція передбачає колону, яка буде йти Соборною від проспекту Центрального до вулиці Адміральської. Люди будуть йти вдягнені всі у чорне. Це мовчазна акція. Вони будуть йти з символічними парасольками. Ми вдягаємося чорним, тому що це як символ зла і це символ людей, які страждають. Колона завдовжки 100 метрів сформована. Маршрут до вулиці Адміральської і назад. А це 7 кварталів. Рушили. Долучилась до ходи Наталія Мороз. Дівчина розповідає, чому. Я хочу підтримати тих людей, які потрапили в таку ситуацію, і щоб інші теж знали, що треба берегти себе і не потрапляти в різні ситуації. В Миколаєві така хода відбувається вшосте. Цьогоріч участь в ній взяли близько 100 учасників. Під час ходи перехожим роздавали інформаційні листівки. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщині в дорожньо-транспортній пригоді травмувалось 11 людей. До Вознесенської районної лікарні доставлено 9 людей. Зараз там залишається одна доросла людина. Інших відправили додому, говорить головний лікар Володимир Красьоха. Один дорослий чоловік госпіталізовано, інші після обстеження направлені на амбулаторне лікування. Поліція відкрила кримінальне провадження. Наразі розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає покарання від накладення штрафу до позбавлення волі до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Наразі встановлюються всі обставини події, триває слідство. Нагадаємо, вчора у Вознесенську зіткнулися автомобіль «Hyundai» та міський рейсовий автобус, який курсував за маршрутом «Сирзавод» – 3-й мікрорайон. У автобусі було 15 пасажирів. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Україні вдруге оновили пакунок малюка. Тепер список речей у бейбі-боксі складається із 51 позиції. Сьогодні Олеся Іванова, яка народила доньку Мілану, отримує пакунок малюка. Разом з акушеркою Наталією дивляться, що всередині. Є упаковочка памперсів,
влажные салфеточки, принадлежности для женщин. Мілана – це друга дитина Олесі. Жінка розповідає, коли народжувала сина у 2014 році, бебі-бокси ще не давали. Приносили однозначно. Мама бігала, муж бігав. Все приносили. Мама бігала, чоловік бігав, все це приносили. А зараз бейбі-бокс виручає. Насамперед це підгузки, тому що всі знають ціни на підгузки. Друге, звичайно, комбінезон. І якщо це зимовий період, то він дуже виручає. Пелюшки, вони, звичайно, всі потрібні, тому що завжди, навіть зараз в пологовому будинку, ти їх замінюєш. Грудні накладки дуже сильно виручають, термометр хороший, брястельця, якщо малюк промхливий, то теж можуть виручити. Матрац можна покласти на сповивальний стіл, допустимо, якщо немає тих же пелюшок. Заступник начальника управління соціальної гарантії і компенсації Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Сергій Дзябко говорить, від 1 вересня поточного року почали видавати оновлені пакунки маляти. Там додано килимок з іграшкою і такими натяжними дужками. Додано кількість пелюшок, додано шкарпетки, спеціальні засоби для мам, ну і таке інше, але це дещо призвело до трошки подорожчання, скажімо так, цього пакуночка. Якщо в минулому році ми їх привозили по вартості біля 3000 гривень, то зараз це 4200. Олег Кандауров, завідуючий акушерсько-гінекологічним відділенням Миколаївської обласної клінічної лікарні, говорить, пакунок малюка породіллі дають або одразу після пологів, як Олесі Івановій, або після виписки з пологового будинку. Відбувається це дуже просто. Старша акушерка приносить пакунок, розкривають його, звіряють з переліком, який є внутрі пакунків. Якщо все відповідає дійсності, то жінка розписується в отриманні і забирає його додому. Представник Департаменту соціального захисту населення Сергій Зябко каже, що отримати пакунок маляти батькам треба мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Якщо мама не має можливості отримати пакуночок, його може отримати батько або хтось із близьких родичів, надавши паспортні дані та ідентифікаційний номер. Пакунок малюка не видається у разі відмови батьків від новонародженої дитини або якщо породілля відбуває покарання у місцях позбавлення волі у разі смерті новонародженої дитини в пологовому будинку. Протягом поточного року пакунок малюка отримали 5900 дітей. Нагадаємо, 1 червня 2019 року набрав чинності наказ про внесення змін до переліку дитячих товарів для комплектування одноразової натуральної допомоги пакунок малюка при народженні дитини. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Гриби. Смачна страва чи отрута? Миколаївські грибники відкрили сезон тихого полювання. П'ятеро людей отруїлися. Це перший випадок цього сезону. 30-річну Юлю сьогодні виписують. Разом з родиною потрапила до лікарні з отруєнням грибами. Лікувалася в токсикотерапевтичному відділенні 5 днів. Дуже багато змінили лісів, місць. Грибів було дуже мало. Тому збирали ті, які нам подобались, і зробили помилку, зібрали не ті гриби, які можна було їсти. Грибів було мало, може декілька, там, ну, 6 штук. Ну, приїхали додому і їх приготували і з'їли усією родиною. На ранок вже було дуже погане самопідчуття у мене, далі ще одного родича, а потім у всіх інших теж з'явилися розлад шунку, запаморочення. І ми зразу ж приїхали в БСМП за допомогою. За перебігом лікування спостерігала лікарка Світлана Маркова. З'їли немного, їх було 5 чоловік, вони з'їли немножко цих грибів. З'їли трохи, їх було 5 чоловік. Вони з'їли трошки цих грибів. Там були і білі нормальні гриби, і підозрілі гриби. О 9-й вечора поїли. З 4-ї ранку почалася клініка. У когось раніше, у когось трохи пізніше. З 4-ї до 10-ї години. Але люди звернулися вчасно, відразу, як тільки почалася клініка. Вони надійшли, були проведені всі заходи, ті, які припускали найважчий результат. Тому що краще зробити заздалегідь профілактику цього летального результату, ніж втратити людей. Лікарка розповіла, як необхідно діяти у разі отруєння. Говорить, вживання деяких грибів може привести до летальних наслідків.
Важливо пам'ятати, що якщо ви знаходитесь вдома і вживали в їжу гриби, і виникає розлад, нудота, блювота, обов'язково потрібно викликати або швидку допомогу, або звернутися відразу до якоїсь найближчої установи. Не чекаючи приїзду швидкої, потрібно прибрати те, що ви з'їли, тобто промити елементарно шлунок. Чим краще ви позбудетеся від того, що ви з'їли, тим ефективніше надалі буде медична допомога, і все буде благополучно. 30-річний Андрій Ткаченко – грибник вже 5 років. Виїжджаємо до Матвіївського лісу на пошуки їстівних. Протягом години чоловік не знаходить жодного. На жаль, сьогодні грибів немає по різним причинам, але сьогодні у цій частині лісу ми грибів не знайшли їстівних, але знайшли дуже гарні і на перший погляд, може, їстівні, але я би такі гриби не використовував. Вони, може, і гарні, і комусь будуть здаватися як їстівні, але я не використовував би ці гриби. Розповів, як розрізняє їстівні гриби від отруйних. Я знаю, що їстівні гриби, вони мають завжди шляпку і ніжку. Неїстівні можуть бути просто круглі чи якесь забарвлення незвичайне. Якщо дуже яскраве, то це вже перший для мене признак, що це не їстівні гриби. Під шляпкою у них можуть бути пластинчата основа чи губчата. Якщо губчата, то це в 95 випадках це їстівний гриб. Якщо пластинчата, серед них теж є їстівні, але я такі не збираю і не використовую зовсім. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Команди, які ще не перемагали у новому сезоні Суперліги, зустрілися у спорткомплексі «Надія». Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» у першому домашньому матчі чемпіонату України зустрівся з новачком елітного дивізіону «Харківськими соколами». Початок матчу залишився за господарями. Харківські «Соколи» зуміли набрати перші залікові бали тільки наприкінці третьої хвилини чверті. Як наслідок, ривок Корабелів 11-4, який зупинив тренер гостей Володимир Коваль, взявши тайм-аут. Потім 4 очки поспіль набрав центровий Миколаєва Олексія Дедіран. Гості відповіли активністю американських легіонерів Зака Джексона і Джека Тіга. На першу перерву команди пішли за рахунку 21-14 на користь господарів. У другій чверті гості вже на другій хвилині зуміли рахунок зрівняти. Три поспіль дальніх забили Зак Джексон та Віталій Бояркін. Корабели зуміли ще раз відірватися у рахунку. 7 очок поспіль набрав Олексій Онуфрієв. Харківські «Соколи» не відставали. Зусиллями Джека Тіга та Олександра Тарасенка гості виграли другу чверть. А загалом пішли на велику перерву, поступаючи з різницею 1 бал – 32-31. Початок третьої чверті – на 2 очки Максима Луценка, «Н-1» від Олександра Тарасенка. Всередині 10 хвилинки гості протягом 3 хвилин не вражали кошик Корабелів. Як наслідок, на останню перерву команди пішли за рахунку 62-53. Майже до останніх хвилин харківські «Соколи» не могли скоротити дистанцію. Але результативна гра Віталія Бояркіна, Джека Тіга та Зака Джексона дозволила гостям не тільки відігратися, а й вперше вийти вперед – 72-73. За 66 секунд до фінальної сирени Максим Луценко знову вивів вперед миколаївців. У наступній атаці господарі не зуміли збільшити свою перевагу, тому останнє володіння гри було у харків'ян. Спробував принести перемогу своїй команді розігруючий Зак Джексон, але подвійний захист господарів був успішним. У підсумку перемога Миколаєва 74-73. У цілому гра, чесно кажучи, для тренерів це була дуже паршива гра, м'яко кажучи. Для вболівальників була інтрига, і всі переживали, і всі хвилювалися за підсумок гри. І тому, можливо, за цими емоціями люди і приходять сюди. Гра вийшла такою, як ми її очікували, тому що після двох поразок, після того, як у нас поки що не налагоджена командна взаємодія, через те, що легіонери тільки приєднались до нас на останній частині підготовки, буквально перед чемпіонатом. І награного зв'язку, награного розуміння гри, розуміння один одного ще як такого немає. Я очікую кращого і більшого. Наставник харківської команди Володимир Коваль говорить, деякі відрізки гри підопічних йому сподобались, але через помилки і тиск вболівальників не вдалося досягти бажаного результату. Гра була цікавою. Програли. Припустилося багатьох помилок, особливо у третій чверті у захисті. Мені сподобалась четверта, тому що ми продемонстрували характер. Програючи 10 очок, ми повернулися все ж таки у гру.
що непросто робити у цій залі за такої підтримки. Зіграність вже є, не вистачає концентрації у захисті, у першу чергу, і розмов між нами. Вже завтра муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» прийматиме Дніпро. Найближчий матч харківської команди відбудеться 8 листопада. Підопічні Володимира Коваля прийматимуть Южненський «Хімік». Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного вечора та вдалих вихідних. Побачимось!